Бюджетна децентралізація вже пройшла і вона показала свій позитив. Понад 7 мільярдів гривень минулому році це збільшились доходи місцевих бюджетів. А доходи об'єднаних територіальних громад перевиконані у 3 рази. Це вже ті факти, які вже є. І от на моєму рідному округу, 204-му, всі громади перевиконали бюджет, отримали додаткові надходження і вже зремонтовані садочки, асфальтуються вулиці, проводиться вуличне освітлення. А натомість я би цей плакатик «Центральна влада» замінив би «Опоблок» та «Батьківщина», який, до речі, вводять козу, які розказують, що вони за децентралізацію, які возять сюди голів об'єднаних територіальних громад, сільських голів, а натомість жодного голосу не дають за такі потрібні законопроекти. Нагадую їх, це можливість до об'єднання до вже створених об'єднаних територіальних громад. Можливість проведення і призначення ЦВК виборів вже створених громад, але вони в межах різних районів. Це треба повернути реноме посадових осіб органів місцевого самоврядування.